Слов'янські водії вже перевезли автівки у зимову гуму, готуються до снігопадів та ожеледиці. Якими будуть міські дороги цієї зими, залежатиме від того, як спрацюють робітники комунального підприємства водознеження. Саме вони займатимуться розчисткою снігу та посипкою доріг. Наразі тут перейшли на цілодобовий режим роботи. Круглосуточне дежурство осуществляється. Є дежурний відповідальний, є дежурний два водителя. При необхідності ми визиваємо всіх. Директор підприємства звітує, що весь транспорт до зими готовий. За необхідністю на прибирання снігу та посипку доріг одночасно може бути задіяно 13 одиниць техніки. Ще 8 снігоприбиральних автомобілів при потребі будуть надані підприємством КТП. І, як повідомив міський голова, найближчим часом на вулицях Слов'янська з'явиться новий універсальний автомобіль, який здатен замінити не одну пару робочих рук. Це універсальна машина, яка зекономить велике кількість робочої сили, яку ви бачили, яка вичищає ліс. Листья, намывы после дождей. Это будет все делаться автоматически, этой автомобилем. А в зимний период к ней будет цепляться ковш, она сможет осуществлять вот те работы, о которых говорил Сулейман Ігорович Балаевич. За словами директора КП водознижения, тієї кількості піщано-соляної суміші, яка вже заготовлена та зберігається на території, має вистачити на всю зиму. На даний момент готових у нас 550 тонн піскосоляної смішаної є у нас смісі. Пескосоляной смеси, и ежедневно мы завозим еще 200 кубов в резервных песка завозим. А соль мы не покупаем сразу, по той простой причине она становится как камень. Ми покупаємо зимою. У нас договоренність є з Солідаром. Через декілька днів буде проведений тендер на придбання грейдеру, який теж працюватиме взимку. К сожалению, как я анонсировал, в сентябре мы его не получили по одной причине, потому что одну цену, там 2 миллиона 200 дал один продавец и 2 миллиона 100 дал другой продавец. Но мы судились, почему? Потому что нас интересовал грейдер с передним ковшом, как вы видите вот здесь, вот, да? А выиграла, дешевле дала про цену, скажем так, предприниматель, который в этом грейдере не имеет вообще ковша. Безусловно, нам такой не нужен. Поэтому мы доказали свою правоту в антимонопольном комитете, но процедура того требует, чтобы заново провести тендерные процедуры. Загалом, за прогнозами Вадима Ляха, на цьому оновлення рухомого складу техніки слов'янських підприємств не закінчиться. І це дасть можливість заробляти гроші самостійно, виконуючи роботи для міста на комерційній основі, а не стояти з протягнутою рукою. То есть работы, которые мы привлекаем предприятия данное наше коммунальное для их выполнения, соответственно, оплачиваем на уровне, как и с коммерческими предприятиями, по ремонту дорог, по содержанию дорог, там, и все работы им оплачиваются. Но есть, так говорится, застой, где пару месяцев в году, когда действительно переживает предприятие тяжелое время. И задача, скажем так, коммунальных предприятий привести к такому состоянию, чтобы меньше они ходили с протянутой рукой, а зарабатывали деньги. На сегодня ж только одно коммунальное предприятие спрацювало с прибытком. Інші, як то кажуть, ледь вышли на нуль, чи взагалі поки у мінусі. С прибылью по последнему отчету в стрелю 300 тысяч сработало только пока что КТП, наше по вывозу мусора. Остальные ноль и минус. Ну, по водоканалу вы сами знаете, да? Там глубокий минус. К Новому году, я думаю, что если все будет нормально, будет работать завода, мы выйдем на